Дві доби на бойовому чергуванні. Кореспонденти фактів у складі тактичної групи морської охорони патрулювали акваторію Азовського моря. Спостерігали за навчаннями і практичними стрільбами підрозділів об'єднаних сил. Переконалися, що служба морських прикордонників зовсім непроста. Ексклюзивний репортаж з борту корабля морської охорони «Донбас». Тетяна Уралова. Різкий пронизливий вітер, зривається дощ зі снігом. На Азовському морі шторм. Наш перший день патрулювання із тактичної групи. Екіпаж нашого корабля – це дійсно фахівці своєї справи. Є також, які вийшли з Криму, не зрадили присязі своїй. Корабель морської охорони «Донбас» 2014-го вийшов із Криму. Він на патрулюванні у парі з катером «Любомир». Увечері доходимо до заданої точки, стаємо на якір. Завтра відповідальний день. Екіпажі тактичної групи візьмуть участь у спільних навчаннях підрозділів об'єднаних сил. Ми вперше у відкритому морі на військовому кораблі. За традиціями маємо пройти спеціальний ритуал уморячування – випити плафон морської води. До ранку шторм ущух. Восьма ранку, море дуже спокійно, майже повний штиль, і це плюс, але є невеличкий туман. Умови для проведення навчань не ідеальні, але, як нас запевнили, вони відбудуться за будь-якої погоди. Баковий на баку, містам стоять, з якоря зніматися. Ми рухаємося у бік полігона. На радарі бачимо не лише катери морської охорони та ВМС України. Росіяни знаходяться на відстані від нас близько 10 миль. Я не пам'ятаю такого, щоб ми виходили і нікого не було з Російської Федерації там близько недалеко від нашого берега. На Донбасі включають ходові вогні. Це означає, що ми входимо в зону полігона. Розпочинається активна фаза навчань. За сценарієм, тактична група повинна відбити наступ ворожого десанту. Вогнем з артустановки і кулеметів вразити умовну мішень. Попри навчання, харчування ніхто не скасовував. Подають тут тричі на добу. Страви прості, але смачні. Хочеться як-то зберегти ці домашні умови, ну, і підняти, як би, ну, можна сказати, дух команди. Дві доби у відкритому морі. Тактична група повертається до місця базування. Погода знову демонструє свої примхи. Щільний туман, дощ, вітер і лід на воді. Вже на березі зустрічаємось із екіпажем катера «Любомир», що також брав участь у навчанні. Стрільби пройшли, ми провели на відмінно, хоча були деякі складності. Це, ви бачите, погодні умови складні. На базі команди пробудуть недовго. Поповнять запаси продовольства і ввечері знову на бойове чергування. Тетяна Уралова, Сергій Конопльов, «Факти ICTV».